Важко втриматись, важко контролювати свої емоції, коли студія переповнена потенційними майбутніми також конкурентами твоїми і не тільки. Так, так, так. Давай переведемо розмову в жартівливе русло, аби розбавити трішечки атмосферу, оскільки нас далі чекає, знову ж таки, мистецька розмова, яка потребує вільної подачі. Друзі, до нас вже завітала гостя, ми цьому неабияк раді. Сьогодні у нас у студії українська письменниця, журналістка, поетка, громадська діячка, просвітянка, членкиня Національної спілки журналістів України, Національної спілки письменників України. Почесний працівник культури України, неперевершена Леся Любарська. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку, файному ранку! Пані Лесю, надзвичайно раді вас бачити. Знаємо, що ви не випадково сьогодні до нас завітали, тому що сьогодні в ефірі «Файного ранку» ще й буде запрезентовано дві, власне, музичні композиції, слова, власне, до яких писали саме ви. Так. І хочеться, чесно кажучи, розпочати з чогось такого романтичного. Перша композиція, яку матимуть можливість побачити і почути наші телеглядачі, це композиція «Цілуй мене». Так. Розкажіть трішечки про написання, власне, не слів до цієї пісні. Ну, познайомилась я з Маріанною Рос, це співачка, заслужена артистка естрадного мистецтва України з Прикарпаття, місто Калуш. І вона каже, маєш тексти? Я кажу, Боже, скільки в мене текстів, розбирай і дивися, що хочеш. А вона каже, я тільки хочу про кохання. Ну, я їй запропонувала кілька, вона вибрала кілька також. І одна пісня, яка вже написана, заспівана, це «Цілуй мене». Ще є «Я просто жінка, що кохаю» і пісня про Різдво, але в той же час лірична пісня, так, лірично-різдвяна така, також з нею разом написані. Мене особливо цікавить, звідки можна черпати натхнення, аби писати вірші про любов, яких чимало. Ну, про любов вже написано різними словами. Звідки ваша особлива така ниточка, за яку ви тягнете час від часу, аби прийшло оте натхнення написати вірші? Я жінка, яку кохали, яка кохала. Яка кохана. Яка кохана була, на жаль, тому що це вже інша історія. Ось. І дуже багато було причин, які мене надихали, щоб писати лірику. Взагалі я лірична натура, але з часом трошки вже така стала більш войовнича, більш така, ну, може, не скажу патріотичніше, а можливо і так, тому що я вчилася за часів, коли була патріотика заборонена. Але з того часу, як вже патріотизм вийшов, так, скажімо, на поверхню, я вся поринула в патріотику. Для мене наші герої українські – це, ну, це на перших шпальтах моєї творчості. Багато написано для них також. І пісень, і віршів, і книжок видано. Якщо говорити так, ну, не термінологічно, але знаємо, що письменники, митці, вони… У них є ці переходи від інтимної лірики, від любовної до громадянської. Таке, знову ж таки, виявлення того, що всередині. Зараз що пишете? У мене було навпаки. Спочатку було патріотика. Ну, я почала вірші писати з 10-річного віку, так і дитячі. Потім був великий перерив. І почала писати більш потужніше в 2004 році. Це була революція помаранчева. Так. І в мене чоловік, мій світлої пам'яті, поїхав туди. Від дзвінка до дзвінка відбув, і от тоді, от на самотині, в кімнаті, в мене почалося, ну, просто як щось десь відкрили, і звідти почали литися вірші. Ось. А потім вже була і лірика, і багато матері присвячено, громадянська лірика, патріотика, про кохання, ну різні. Зрештою, ми 100% продовжимо нашу розмову, але заговорили ми про музику, а про музику просто говорити не можна. Не так, дивлячись, потрібно не слухаючи. Почути. Отож, вперше на «Файному ранку» презентуємо презентація композиції «Цілуй мене». Дивимось. Цілуй мене, як ніч мене, цілуй мене, як зіни зорі, я належу лише.
Плавно переходить від прем'єри кліпу «Камера» до прем'єри, знову ж таки, прем'єри розмови, адже пані Леся у нас вперше в студії, у цій вперше. У цій вперше. Ну, у нас багато гостей було попередні, але ця студія, вона якась по-особлива. До речі, нам хочеться завжди... Простора, світла, так, нам завжди гарна. Хочеться запитувати ви гостей, як ви? Суперові стоїте. Іра, встань. Так, мені зручно сидіти насправді. Пані Лесю, повертаємося до розмови. Насправді, ви точно та людина, яка любить своє місто. Мови нема. Ви любите своє місто і не просто любите його, так, а багато чого для нього і робите. Оспівую. Зокрема, хочу, аби ви розказали нам про книгу, упорядником якої є ви, зокрема, так, і яку скоро матимуть можливість побачити усі тернополяни, і не тільки, тому що, як на мене, це ще чудовий подарунковий примірник, так, який якнайкраще презентуватиме, власне, наше місто. Це книжечка, можна показати, так? Так, це сигнальний примірник. Вона називається «Я Тернополем йду світанковим». Це збірочка, ну, не така вже велика, збірочка вірш наших тернополян і не тільки тернополян. У нас вже є одна книжка, по-моєму, «Славень Тернополю». І ну, там зібрані також гарні вірші, але мені хотілося тут акцентувати більше на менш відомих авторах, тому що, можливо, їм трошки десь важче пробитися. Мені дуже хочеться пропагувати саме таланти людей, яким потрібна десь підтримка, саме таке пропагування. Ну, і мова йде про молодих письменників різного та поетів. Різного віку. Я не хочу зараз когось одного назвати. Це, вони звичайно. Не такі популярні, не такі так, знані. Маємо цього року ювілей Тернополя. Я думаю, що це буде гарний подарунок. До речі, от перед самим ефіром «Файного ранку» зателефонували мені з міської ради і сказали, що профінансована вже книжка, і я така щаслива. Є підтримка, слава Богу. Дуже. Я от хочу сьогодні буквально пару слів сказати подяку. Дякую міській раді Тернополя за підтримку, таку дуже важлива підтримка, бо без фінансування не буде нічого у нас. Дякую вам, люди добрі, що підтримуєте творчість, підтримуєте заходи і взагалі цікавитеся життям творчих людей, зокрема. Дякую дуже. Пані Лесю, у нас, як ви бачите, окрім ведучих, є також і студенти кафедри театрального мистецтва. Є студенти, усміхаються всі. Моя борщів'яночка дорога сидить, Діана Кибало. Я впевнений, більш ніж на 100%. Що вони в майбутньому і в найближчому майбутньому потенційні читці поезії, потенційні люди, які спричиняться напряму до вашої творчості. І хотілося б почути питання від них до вас, що вони... Ну, як маєте такого викладачів, то як бути невідомими в майбутньому? Звичайно, мови нема. Друзі. Дивіться, я неодноразово читала ваші вірші, і мене цікаво, чи от на великому вашому творчому шляху, чи у вас були якісь такі переломні моменти, які, в які ви думали, можливо, і закинути цю справу? А, ти маєш на увазі такі речі? Напевно, десь всередині душі був такий момент, коли вже, ну як вам сказати, ну коли я почала більш потужніше писати, почала десь друкуватися, почала співпраця з композиторами, почали звучати вірші. І, звичайно, почалися десь, ну скажу щиро, десь є різні люди, почалися утиски, почалися різні такі ситуації. Думаю, Боже, ну як, якщо я зробила добру справу, бо чому її, я ж працюю для людей, для краю свого, чому її не мають чути, бачити там, я ж це все для людей роблю. І десь думала, все, ну, не виходить, значить, десь не буду. Але ж, ну, де там, Боже милий, коли тут просто, ну, не струмок, а цілі фонтани б'ють, і ти пишеш, і потім, коли вже... почала від людей отримувати подяки, запрошення. І коли організовувала концерти, зокрема тут, в Тернополі, коли підходить до тебе бабуся старенька біля сцени, тягне ручку, і та ручка трясеться, а в ній такий маленький скромний букетик тих фіалок, я вам не можу передати це відчуття. Мотивує, я вам не можу передати, коли йдуть дзвінки, коли мені пишуть багато, може собі легше, але скажу, що вже маю стільки віршів, які мені присвятили, що можу окрему книжечку видати, я думаю над цим упорядкувати таку книжечку. Я дякую вам дуже щиро, люди добрі, що підтримуєте мене, мою творчість, цікавитесь. І я живу цим, це моє, розумієте?
цього не навчить ніякий вуз, чи писати вірші. Це мені здається, ну, Боже. Дар звищ. Боже, Боже, звичайно. Так, заклад десь грані якісь стеше, десь направить, але треба мати талант. Бути артистом, це також, ви ж не просто не хотіли і прийшли в театральний вуз, так? Ви ж любите це, і тому з Божою допомогою станете відомими, і вас будуть любити. Я впевнена в цьому. Друзі, наша міні-аудиторія, якщо ще є якесь запитання, обов'язково його озвучуйте, тому що до кінця ефіру зовсім мало часу. Скажіть, будь ласка, у вас є якесь своє життєве кредо? Я вперта. І, може, не всім це під силу. В мене дуже загострене відчуття справедливості. Ось, тому що я не з багатої родини. І, ви знаєте, так десь існує, побутує таке в житті, що талановиті тільки ті, які мають, знаєте, або папіків, або гроші, або блати. Певні блага. А талант може мати той же грузчик, той же, та же прибиральниця. Є талант, він даний Богом. А це деякими дуже не сприймається. Ну як? От там той Іван, звідти він що вміє там співати? Боже, звідки це у нього? Чи там та Маруся, що туди? Та не може бути. Але, ви знаєте, десь хтось сказав, що в своїй країні ніколи нема пророка. Людей, дуже наших багато людей талановитих не оцінені були у своєму місці, у своєму краї. Всіх їх визнавали десь далеко за межами, за кордоном. Мені би дуже хотілося. Ну, я маю підтримку, я щаслива в творчості. І, звичайно, я дякую, що мене запрошують і в вузи, і в інші заклади, музеї, школи, концерти. До речі, десь готую концерт патріотичний, бо буде дата визначна. Теж хочу залучити студентів. Я знаю, що дехто з вас прийде на цей концерт. Я дуже чекаю. Люблю організовувати щось. Люблю взагалі таку роботу, яка би приносила людям користь, і вони б мали задоволення від цього. Це і є кредо. Я вперто, я досягаю своєї. У мене такі плани, як в Гітлера. Ну, тільки, щоб, знаєте, їх... Щоб, ну, бачите, я переживала про книжку. Мені вже зателефонували. Кажу, господонько, щоб тільки профінансували. Мені сьогодні такий презент зробили. Дякую ще раз міській раді, що профінансується книжка про Тернопіль. Пані Лесю, буквально 5 хвилин до кінця ефіру, а маємо ще нашим телеглядачам запрезентувати ще один кліп. Так? 3 хвилини. То ви розкажіть, власне, про історію написання цього вірша, так? Власне, який став основою для кліпу? Знову ж ця співачка Маріанна Рос з Калуша зателефонувала перед новорічними святами і каже, мені треба щось таке, ну знаєш, ну про Різдво, ну щось таке. Я кажу, я не знаю, чи тобі сподобається, вона така трошки про Різдво, трошки про любов. А вона каже, ну давай подивимося. І каже, о, це вже не цілуй мене, а це вже з Різдвом Христовим вечірня зіронька сія. Давай попробуємо. І що з того вийшло, побачите. Ми були в Калуші, були на святковому вогнику новорічному, і там вона запрезентувала цю пісню, і я б рада, якщо послухають її наші глядачі. А ми зараз прямо в цей момент запрезентуємо її нашим телеглядачам, усім, хто дивиться «Файний ранок», тож пропоную до перегляду. Дивляєшся в очі мої, і сніжинки цілують волосся. З Різдвом Христовим, з Різдвом Христовим, вечірня зіронька сія. З Різдвом Христовим, з Різдвом Христовим, коханий мій, а я твоя. З Різдвом Христовим, з Різдвом Христовим, вечірня зіронька сія. З Різдвом Христовим, з Різдвом Христовим, коханий мій, а я твоя. До серденька твого пригорнусь і мелодію чую врочисту. Подаруй мені, любий, в цю ніч почуттів полум'яне намисто. З Різдвом Христовим, вечірня
зіронька сія. З Різдвом Христовим, з Різдвом Христовим, коханий мій, а я твоя. З Різдвом Христовим, з Різдвом Христовим, вечірня зіронька сія. З Різдвом Христовим, з Різдвом Христовим, коханий мій, а я твоя. У цей вечір, коханий, дивись, хороботи танцьовують зорі. І здається, що саме в цю мить ми єдині в небесній просторі. З Різдвом Христовим, з Різдвом Христовим, вечірня зіронька сія. З Різдвом Христовим, з Різдвом Христовим, коханий мій, а я твоя. З Різдвом Христовим, з Різдвом Христовим, вечірня зіронька сія. З Різдвом Христовим, з Різдвом Христовим, коханий мій, а я твоя. Вечірня зіронька сія. З Різдвом Христовим, з Різдвом Христовим, коханий мій, а я твоя. З Різдвом Христовим, з Різдвом Христовим, вечірня зіронька сія. З Різдвом Христовим, з Різдвом Христовим, коханий мій, а я твоя. Побутує думка, що сам поет свої вірші не читає або не робить це так добре, як би робили це інші. Пані Леся спростує це абсолютно, і ми попросимо вас, не відпустимо просто із студії, поки ви не зачитаєте один із своїх віршів. Я дуже люблю читати вірші. Так, я ведуча заходів, ну як не вміти декламувати? Абсолютно. Хочу миттєво побажати всім здоров'я, щастя, Україні миру, і щоб ніколи не покидав нас дух волі, свободи, тому що ми предки козаків, ми гарні, юні козачки і козаки. Тому з приводу цього буде вірш. Я із вільних вітрів, що цілують в степах зелен трави, вільний дух козаків, що гострили в походах булави. Я із вільних птахів, що летять, не складаючи крила. Я від луння тих днів, де свободу із кров'ю місили. Я із чистих джерел, що несуть в собі силу, щоб жити. Я із вільних вітрів, чи їх спробує хтось зупинити. Любові всім. Це просто оплески.